Півсотні бійців батальйону «Тернопіль» відбули на схід. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю МВС в області. У неділю, 22 березня, з Тернополя у зону АТО вирушили півсотні бійців спецбатальйону міліції «Тернопіль», аби змінити своїх колег, що забезпечують правопорядок в населених пунктах, контрольованих українськими військами. Проводжали захисників рідні, товариші, керівництво обласної міліції, влади та меценати. Минулого місяця, перебуваючи в Лисичанську, дуже приємно було чути, як відзивається керівництво Лисичанської міліції про вас. Дякую вам за те, що в основній своїй масі ви добросовісно виконуєте поставлені завдання. Звертаю вашу увагу, сьогодні серед вас є 10 співробітників, які вперше їдуть в зону АТО. Хочеться надіятися, що ви їх підтримаєте, розкажете і поясните, в чому будуть полягати їхні службові обов'язки, як потрібно нести службу і що вимагається від вас. Вперше виїжджає чоловіка у зону АТО Оксана Боліщук. Звичайно, що дуже велике хвилювання, переживання, але все ж таки ми пишаємося, гордимося, що наш тато сильний, мужній, відважний. Ми в нього віримо і дуже сильно любимо. Справжніми мужчинами, які знають, що таке чесність, гідність, називає бійців батальйону заступник голови обласної ради Олег Боберський. Я вважаю, що зараз такий час, коли потрібно захищати державу кожен своїми справами, кожен своїми діями, і це важлива місія, бо сьогодні, власне, вирішується доля України не тут, в Тернополі, а там, на сході, і це дуже зараз важливо. Серед волонтерів, які допомогли споряджати бійців батальйону «Тернопіль» на схід, генеральний директор корпорації «Агропродсервіс» Іван Чайківський. Від імені всіх аграріїв області він побажав бійцям повернутися додому у повному складі, а також пообіцяв, що допомога для потреб армії та добровольчих батальйонів, якими вони опікуються, буде надходити завжди. Швидку допомогу, яку ми по кінці року відправили від аграріїв Тернопільщини, а також вантаж колон з 20 автомобілів, яку ми відправили в кінці року, це такі новорічно різдвяні дарунки українському війську, з 20 автомобілів, 320 тонн продуктів харчування на схід України. За християнським звичаєм добровольців благословили священники. І благо.